Завдяки президентській ініціативі Володимира Зеленського «Велике будівництво» в області реалізували черговий проєкт «Довгобуд». Про завершення будівництва нових корпусів Неліпинської ЗОШ перших-третіх ступенів, яке стартувало ще у 2009 році і згодом було заморожене, повідомив Анатолій Полосков, голова Закарпатської облдержадміністрації. Тепер майже 400 учнів зможуть займатися спортом у просторому сучасному залі, тренуватися та покращувати свої фізичні показники. Зараз тільки очікуємо дозвіл на експлуатацію та готуємося до відкриття нового осередку, підкреслив Анатолій Полосков.